В Миколаєві активно і безкарно діють десятки незаконних пунктів прийому брухту. Активісти громадського формування «Кордон» викрили чергову точку прийому чорного металу на одному із подвір'їв приватного сектору в Заводському районі. Металеві спритники більше року вели свій бізнес по сусідству з райвідділом міліції. Вулиця Дачна – непримітний будинок, що не зачіпає погляд пересічного перехожого. Але місцеві знають, саме тут можна в скрутну годину отримати живі гроші за металобрухт. Сюди несуть все – і своє, і те, що погано лежить у сусіди. Йде кража, люди здають, ворують у людей. Тому, звісно, проти. І ви знаєте, ні к чому хорошому це не приводить. Ну і тачками везуть, і грохот несуть, волоком тащать по асфальту, тому всяке буває. Для чистоти експерименту та збору доказів активісти громадського формування «Кордон» теж здали декілька кілограмів брухту. Кажуть, метал тут прийняли і заплатили 3,50 за кілограм. Але пред'явити дозвільні документи на таку діяльність організатори бізнесу не змогли. Частне домовладіння, на яке не має ніякого розрішення на ведення закупки металла, там, какой-то деятельности, связанной с черным металлом, не может иметь. Документов никаких нет, ни на что там. Попит формує пропозицію. Саме діяльність та функціонування незаконних пунктів прийому тягне за металобрухтом кримінальний хвіст. Кількість крадіжок у місті постійно зростає. Діяльність мисливців за брухтом людей дратує. Вони скаржаться громадським активістам. Мені подобається, що в їхньому районі вот таке процвітає. Люди непонятної внешності доходять. Ворують все, з окрестних домів вже все виносять, з дитячих площадок, куди тільки можна, за школи, школи рядом, площадки, ринки, все ж рядом, сюди несеться, сюди здається. Наркоманія процвітає, ну, як звичайно, все тут від цього йде. Работати не треба, пойду легше пойти, щось здати сюди, украсти за цю металоприйомку, ті ж батареї, ті ж труби, щось ще там, або з дому останні наркомани виносять. Там знаходились частини вуличного освітлення. Это вообще кидается в глаза, фонари декоративные. Находились регистры отопления, находились части радиостанций, насколько я понял, военного назначения. Активисты, в свою чергу, викликають правоохоронців. Данный факт был внесен в единый реестр досудебных расследований в Заводском райотделе. На данный момент проводится мероприятие, взят санкционированный обыск на проведение обыска. Сейчас там следователь, следственно-оперативная группа находится на месте для того, чтобы провести обыск и данный металл, который находится во дворе, изъять. Заводський райвідділ для дальнейшого розбирательства. Поки правоохоронці у різних інстанціях отримували дозвіл, аби зайти на приватну територію та провести обшук, кмітливі господарі бізнес прикрили і чкурнули з дому. Але народна стежка не встигла припасти пилом. За півтори години близько двох десятків різного люду тягнули сюди брухт, сподіваючись на свіжу копійчину. Несуть як любителі, так і знавці зі стажем і відповідним знаряддям – металошукачем. Довго не чекають, не відчиняють тут, йдуть далі. За 200 метрів – інший пункт. Там поки що таких клієнтів приймають. Де можна здати металобрухт, питаємо у місцевих. Ті, не роздумуючи, називають ще зо 5 таких точок, але уточнюють. Прийомки всі закриті, зараз облава по місту. З Ольної там 3 прийомки закриті, тут закрита, а на Дачній прийомка закрита. Остальные, ну тут есть на Абиссинии еще какие-то, но я и не знаю, где они. Но... А эти закрыты только сегодня в связи с облавой, завтра мы можем ждать ее? А вообще можно куда-то, кто занимает? Не факт, что даже завтра, я ж не знаю. Я вам сегодня сам узнавал, я хотел металл сдать. Вообще-то тут сдают. Угу. А я сдаю там напротив пошты подачной. А там почем? Там дороже получается, да? Я никогда не питала, як тут. У нас ванная треба сдати. И не знаем, почему. Ванна и люк где. Есть еще ж. Завезет туда, как у вас есть машина. А люки там примут? Железные? Да. Ну а что же не примут? Все железные примают. І як це не дивно, всі незаконні пункти прийому металобрухту розташовані у радіусі декількох сот метрів від Заводського райвідділу міліції. Наталія Ячкалова, Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.